Через два дні спливає термін, встановлений так званим законом про амністію депутата Мірошниченка. Згідно документу, заради визволення затриманих за масові заворушення, майданівці протягом 15 діб повинні були звільнити усі захоплені будівлі та розібрати барикади. Але Майдан в цілому не змінюється, хіба що тане сніг. Самооборона Майдану продовжує тренування. Учасник бойового підрозділу правого сектору на прізвисько Ремі впевнений, що довіряти обіцянкам влади не можна. Це беззаконня, повністю беззаконня. Затримали зовсім невинних людей, брали всіх підряд, хто попадався цьому нікчемному баркоту в руки. Тут повинно бути тільки випустити невинних людей, тому що амністія – це вже саме по собі оці люди, вони вже будуть тавровані судимістю. А самі знаєте, що судимість в нашій державі – це є на все життя. Чоловік на Майдані спочатку подійно Грушевського. Вдома на Івано-Франківщині його чекає дружина та 4-літня донька. Ну, дружина переживає, а дочка, коли зі мною спілкується по телефону, вона говорить перш за все, що «Татко, ти мій герой, і я за тобою дуже скучила, і повертаюся додому». В українському домі посилено продовжує працювати студентська асамблея. Випускниця Могилянки і координатор студентів Надія розповідає, що вони укріплюють роботи страйкомів, готують нові листівки. Люди не довіряють закону про амністію, не збираються нічого звільняти, тому що не довіряють, в принципі, нашій судовій системі. І це не за останні два місяці сталося, закон у нас тільки на папері. Тому черговий там закон чи постанова про амністію, всім зрозуміло, що воно не буде працювати, що якби все, що залишається людям, це фізично займати будівлі, фізично йти на барикади, і якби їхні, тому що їхній голос, їхні слова ніяк не враховуються, і ті слова, що написані, фізично не покращують їхнє життя. На вулиці думки різноманітні. Ви вже розбирали. Тобто амністія, яка це неправда, це просто обман такий, щоб завести людей. Черговий обман влади. Барикады так они могут еще 5 лет стоять и что дальше? Надо какой-то другой путь искать к решению проблемы, а не строение баррикад и дым над городом. Я не доверяю этой владе. Они обещают одно, а роблять иначе. Вот и все. У меня нет гарантии того, что мы звільним, а они честно с нами поступят. Вот в чем речь. Має бути відсутній збір інформації і архівування її для поновлення кримінальних справ в перспективі. Визначення зміни Конституції 2004 року, має бути професійний уряд, має бути збалансована влада, мають бути відповідно виконані інші вимоги, які ще розписані. В іншому випадку час не грає в сторону влади і Майдан не розійдеться. Спочатку тижня очікується загострення політичної ситуації, пов'язаної з закінченням строків закону про амністію. Міла Мороз, Оксана Станічук, Могилянська школа журналістики.